Протест на митному посту Краківець. На кордоні України з Польщею люди палили шини, бо не задоволені митниками. Кажуть, що вони навмисно сповільнюють свою роботу та прискіпливіше перевіряють тих, хто возить з Польщі товари зеленим коридором. Через такі перевірки всім доводиться стояти в чергах по 5-10 годин. Працівники митниці ж пояснюють, що так запобігають везенню контрабанди. Позиція митниці однозначна. Везення товарів має відбуватися з дотриманням вимог митного законодавства. Незважаючи на тиск, митники і надалі забезпечуватимуть дотримання законності під час митного контролю. Митники наголошують, що дії протестувальників – це порушення громадського порядку і ситуацію мають взяти під контроль правоохоронці. В поліції ж поки офіційних коментарів стосовно ситуації не дають.